З Одеси до Стамбула за 26 доларів. Саме такою буде вартість перевезень від лоукостера Анодолуджет. Послуга передбачає наявність у пасажирів до 20 кілограм багажу та до 8 кілограм ручної поклажі для порівняння. Раніше квитки до найбільшого міста Туреччини від Туркіш Ірлайнс, яка також володіє Анодолуджет, коштували близько 170 доларів США. А від української Ская близько 100 доларів. Рейси будуть виконуватися по четвергах субота та неділях з Одеси вилітатиме о 14.35 і прибуватиме до Стамбула о 17.05 за місцевим часом. Рейс у зворотному напрямку стартуватиме о 13.20 та приземлятиметься в Одесі о 13.40.